Ох, і вітруганіще на вулиці. Холодно, вітер. У мене під вікном бузок розцвів. Так гарно. Всім доброго ранку. Сьогодні 14 травня, в Києві дуже холодно. Телефон пише плюс 13. Насправді дуже холодний вітер. Я одягла вітровку, друзі, і я відчуваю, що мені холодно в ній. Мені холодно в ній. Ну що, пережили жахливу нічку. Давно я вам не говорила про це, про ці атаки, про це жахливі вибухи. Ми сьогодні не спали вдома. Вся сім'я у нас не спала. Ловили вибухи, якусь інформацію. Інформації, як завжди, не було вчасно. Тільки на ранок дізнаєшся, але і те частково інформацію дізнаєшся. Ну, от такі справи. Прийду додому зараз, поговоримо з вами. Боже, холодюка неймовірна, просто неймовірна. Я вже вдома. Такий вітруганіще, що на вулиці записувати якось не захотіла. Порозмовляємо. Друзі, я отримала декілька коментарів моїх глядачів, які запитували, де ж я пропала, куди я пропала. Друзі, зі здоров'ям. Я ж вам розповідала, що я якось застудилася. І нежить, кашель. Так от від цього кашлю я дуже давно, дуже довго відходила. І взагалі почуття було таке собі. Поки що поговоримо про наші справи. Глядач, блогер, глядач. Я сьогодні хотіла на деяких коментарях зупинитися. Ви дивилися моє відео про ботанічний сад Гришка, про бузковий бум і рай? Я щорічно знімаю в ботсадах, тому що мені подобається це, друзі. Я розумію, що такі відео не приносять перегляди, але мені подобається це. А я люблю знімати все-таки те, що мені подобається. Я не ходжу в магазин кожен день. Я не знаю, як ви ходите в магазин кожен день. Я не ходжу за продуктами кожен день. Так що кожен день ціни в магазині я знімати не можу, тому що я не ходжу за продуктами кожен день. Кожен день ми купуємо хліб і ще, можливо, молоко до кави. А так, кожен день ми не ходимо в магазин. Тому знімаю я те, що мене цікавить, як людину на сьогоднішній день, друзі. А цікавить мене релакс, в першу чергу. Ви ж бачили, з чого я почала це відео, з того, що от знову атака на всю Україну. Приношу співчуття всім, хто постраждав у зв'язку з атаками на Україну, зокрема на Київ. Я киянка, тому я кажу про Київ. Сьогодні страшна нічка була знову. І, ситуація така. Ще не знаю ніяких новин. Я записую зараз вранці. Я не знаю ніяких новин, тому просто констатую факти. Подивіться, які троянди жовті в мене. Мар'яночка мені подарувала. От так швидко плине час. У Мар'яни скоро день народження. От. І буде багато квітів. У родині буде багато квітів. Я люблю, до речі, жовті троянди. Дуже люблю. Мар'яна знає про це, тому і подарувала мені жовті троянди.
Друзі, так от, я ж хочу сказати про коментарі, тому що багато коментарів я отримала на це відео. Вау! На це відео. Бусковий рай. Да? І от Тамара, моя глядачка, пише: чудова подорож у бусковий світ. Дякую, пані Аріна. Хвилювалася, що довго не виходили відео. Цікаві ракурси, зняті у приміщенні храмів. Ви талановита людина, блогер. Вам чудово вдалося передати бусковий вайб. Друзі, таких коментарів багато. Але там, де, знаєте, завжди читаєш з приємністю ті слова, коли тебе хвалять як блогера, да? Що ти береш певні ракурси, певну картинку, що ти її майстерно вмієш передати. Я дуже вам вдячна за те, що ви це помічаєте в моїх відео. У Ютубі така політика, що неважливо, скільки підписників на каналі, важливо перегляди. Так. Це так, у тебе може бути 20 тисяч підписників, але, наприклад, у тебе один ролик залетів, і в тебе може бути 100 тисяч переглядів, 200 тисяч переглядів. Для нас, блогерів, важливо, всі хочуть багато підписників, але важливо не кількість підписників, а перегляди, тому що нам, гроші йдуть нам, блогерам, за рекламу. А ще з яких країн вас дивляться. От, я, знаєте, зробила субтитри у себе на каналі. Мене дивляться декілька країн. Я частенько даю аналітику, показую. Це Україна 72% моїх глядачів, Росія 5% чомусь, Білорусь там 2,2%, Польща, Германія, Італія, Іспанія, Сполучені Штати Америки, Ізраїль, Латвія. Це я вам даю звіт по останньому, от сьогодні вранці я заходила, остання інформація. От такі країни, розумієте? Якщо 2,5 тисячі переглядів, то відповідно цих відсотків можна порахувати, скільки саме людей тебе дивляться, з яких країн. І там ще поглиблена є аналітика. Навіть можна подивитися, які міста України, наприклад, тебе дивляться, або які міста Іспанії тебе дивляться. Там є таке в аналітиці. От, ще я можу давати відповіді на коментарі голосові. Можете собі уявити, вже голосові відповіді можна давати на ваші коментарі. Я ще не пробувала, але я думаю над цим, адже от навіть по цьому моєму останньому відео про Боцат Гришка, я бачу, що коли я відповідаю, і так на всіх відео. Я відповідаю людині, яка написала мені коментар, а людина не реагує взагалі. Не реагує на мою відповідь. То тоді чи доцільно писати коментарі? Так роблять не всі мої глядачі. Дуже багато глядачів бачать, що я відповіла, і ставлять мені або там лайк на моїй відповіді, або знову ж таки пишуть знову відповідь на мою відповідь. Да? От, а деякі просто пролистують і, я відповіла, я блогер, відповідаю, реакції нуль. Тобто, а ви знаєте, що я стараюсь всім відповідати, в принципі. Коли я в мандрах десь, у мене не виходить всім відповісти, тому що в мандрах завжди багато переглядів, багато коментарів, і ти не завжди можеш відповісти глядачу. От, це така специфіка вже мандрів, знаєте. От. Дуже багато людей написало, що мене чекали, де я так пропала. Да, я пропала вже так, знаєте, основательно. І з здоров'ям були проблеми.
Дивна якась ситуація, тому що я так ніколи не хворіла і не хворію, і взагалі не маю звички так хворіти, як в цей раз. Ну, не знаю, що це було. От, ще що хочу вам сказати, що сьогодні теж в Директ я отримала вранці дуже багато повідомлень від своїх глядачів з приводу нічної ситуації в Києві, і що там у нас, і як моя сім'я, і як я вам дуже щиро вдячна за те, що ви про свого блогера піклуєтесь. Це означає, що я вам уже як близька людина на Ютубі. Так? Єдине, що хочу сказати, таку цікавинку, мої спостереження. От ви ж мене бачите, ось я. Але дуже багато ваших акаунтів мають просто буквочки. Мало де є фотографія людини. Тобто акаунти здебільшого вони зашифровані, завуальовані, і ти не бачиш. А дуже б хотілося б бачити обличчя тих людей, які пишуть мені коментарі і які підписані на мене. І ще хочу вам сказати таку штуку. Вчора був дощ, сильний дощ. Вчора, до речі, в укритті сиділи дуже довго. 2,5 години, по-моєму. Ми сиділи вчора в укритті. Був сильний дощ на вулиці, я йшла під дощем, в мене величезна парасоля. І от знаєте, я іду по вулиці і переступила щось там таке, ледь не впала, парасолю опустила. І в цей момент через мою парасолю проходить жінка із своєю подругою. Ну і чіпляють цю парасолю, а я кажу: жіночка, а чому так прямо, тут же повно, величезний простір, місця повно на вулиці, а ви прямо на парасолю і на мене. І ця жіночка, слухайте, що мені каже. А чого ви так внезапно остановились? И да будет вам известно, что я ваша подписчица. І я дивлюсь на цих жіночок, а їм десь приблизно по 80 років. І я думаю, якщо це мої підписниці, цікаво, що вони роблять у мене на каналі. По-перше, вони російськомовні, але не в тому смислі, що... Ви знаєте, що я ставлюсь нормально до всіх мов. А вони, знаєте, такі російськомовні ще тої закалки, того покоління, коли презиралося все українське. І українська мова в тому числі. Деякі люди, не секрет, вважали українську мову другосортною. Меншовартість, почуття меншовартості завжди було. Тому російськомовні. І зараз от ідеш по Києву, а ви знаєте, що Київ наскрізь російськомовний? На початку війни і десь до року 24-го була така ситуація, що навіть молодь на вулицях розмовляла українською мовою. А зараз, я так розумію, багато хто виїхав, і із патріотично налаштованих людей теж багато хто виїхав. І я ще помітила, що в Києві дуже багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб зі сходу України. Київ наскрізь російськомовний став знову. Це таке, знаєте, це мої спостереження, і вони мають місце бути. Але повернемось до цих двох жіночок.
Це киянки, які живуть на районі. Тобто я, місна знаменитость, що ли, так я розумію. Але слухайте, що далі говорять ці жіночки. Одній із них не сподобалось, що я кажу, багато ж місця, а ви прямо на парасолю. Я так сказала, знаєте, а жінка каже, і взагалі-то, от представте, уявіть, вона стоїть, знаєте, це хвороба Паркінсона, чи як, коли отак голова хитається сильно. От. І от вона стоїть, у неї голова сильно хитається, і вона мені говорить. А нічого так, що я смотрю ваш блог. Блог сказано з буквою К на кінці. А я кажу, блог? Ви дивитесь мене? Да, я смотрю вас. Я кажу, дякую. Підняла парасолю, пішла далі. Я зрозуміла, що з такими людьми говорити ні про що, тому що, по-перше, вік 80 років, тобто в матері мені годиться людина, і вона хвора, очевидно, чи нервова система, знаєте, оце голова так теленькається. Та ще й дивиться Аріну. І я задумалась, а чому мене дивляться такі люди? Адже у мене на каналі, що можна взяти? Коментар така людина не напише, тому що вона не володіє комп'ютером. Лайк така людина не поставить по тій же причині. Що таке влог і блог, людина не знає. Вона називає цю діяльність блогера блоком. Розумієте? І питання, що цікаво людині? Подорожі Аріни, мандрівки, домашній побут, готовка, яку я рідко показую, релаксуючі відео на природі. Що цікаво? Мені самі цікаво, як мене дивляться такі старенькі пані. І чому вони мене дивляться? Взагалі це таке питання, знаєте, для блогера. Я більш ніж впевнена, що кожний блогер про це думає. Кожний з нас не хоче, щоб його дивилися, певні люди дивилися. Кожний з нас не хоче. Але, знову ж таки, вибору в нас нема. Ми вийшли на простір Ютубу, ми транслюємо себе і свою подачу матеріалу, а людина вибирає, дивитися чи ні. Так от не всі доброзичливці тебе дивляться. Точніше, не всі, хто дивляться, твої доброзичливці, скажімо так. Візьмемо хоча б 2 коментаря, які нещодавно прилетіли мені на канал. Вам би похудеть на 15 км, так і пише людина, км, и вы тогда будете с буквой «І» хорошо выглядеть. Друзі, а чому ви даєте поради? Скажіть, будь ласка, а я просила ваших порад з приводу худіння, похудіння і так далі? Я ваших порад не просила. Другий такий цікавий коментар. Да ви видите, і отак прямо і написано, да ви видите наконец-то свої бородавки з лица. А я колись давно, коли такий коментар у мене був, я говорила, що я ці родинки, це не бородавки, це такі родинки, я їх боюся чіпати, чесно кажучи. Боюся чіпати. І от підеш зараз, щоб тобі аналізи спочатку зробили цих родимок, а потім виводити їх. Це ж аналіз треба спочатку зробити, що там воно, да? Я завжди боюсь, я ніяк не можу наважитись. На блефаропластику я б наважилася, да? А на оці родинки я чомусь боюсь наважитись. Це вже таке, знаєте, мислі вслух, так сказати. А ще, знаєте, я люблю дуже дивитися психологів на Ютубі. Тому що, вони завжди дають дуже цікаві поради.
У мене є декілька цікавих, на мою думку, психологів на Ютубі. А психологів дуже багато на Ютубі зараз. І я люблю їх дивитися, тому що вони завжди дають дуже цікаві якісь розкладки про тих людей, які тебе оточують. На що ти як особистість можеш звертати увагу, на що ні, що таке хейт, як на нього реагувати, чи зачіпає він тебе як блогера. Хейт мене не зачіпає, зразу говорю, тому що, чим більше людина самодостатня, тим менше вона буде реагувати на хейт. А інколи мені смішно, коли щось таке я получаю, якийсь такий коментар на свою діяльність блогерську, мені інколи це смішно. Так. Сиплість голосу. Ви відчуваєте хрипоту цю? До сих пір у мене голос не увійшов в свій діапазон. Ось так я прохворіла. Я весь квітень хворіла. Я пояснювала в одному із відео. Я травень, от зараз уже 14 травня, я ще не добре себе почуваю. Дуже чекаю літа. Літа чекаю, не знаю як. Друзі, думаю, що влітку буде все простіше, прозоріше, цікавіше. Я зможу виходити в ефір кожен день і насолодитися свободою. Я літо дуже люблю, дуже люблю. Італія з укропом. Олена, дуже дякую вам за ваші коментарі. Ви моя колега, я зрозуміла з коментарів. І я вам дуже-дуже вдячна за правильні, акцентовані коментарі. Тому що я завжди розумію, що ми з вами на одній хвилі. І людина мені написала: Аріно, де ж ви? Я відчуваю вакуум. Я дуже вдячна за те, що ви дивитесь, за те, що я вам корисна, за те, що вам цікаво у мене на каналі. Взагалі хочеться, щоб всі такі були глядачі, яким цікаво у тебе на каналі. Ви моє натхнення. Незважаючи ні на що будемо жити, скільки ще ми будемо терпіти цю війну, я не знаю, друзі. Хотілося б, щоб воно все закінчилося. І щоб ми хоч трішки пожили в спокої. Я вам дуже вдячна за увагу. Буду старатися завтра вийти до вас з новим відео. Всім па-па, до зустрічі на каналі.